Укладають дорожнє покриття, оновлюють мостові переходи, будують розв'язки. На Дніпропетровщині кипить робота на автошляхах. Зокрема, ремонтуємо трасу Дніпро-Павлоград. Оновлюємо не тільки дорожнє покриття, а ремонтуємо шляхопроводи. Загалом по всій протяжності траси Дніпро-Павлоград 18 переправ. Зараз мостовики працюють на 16 з них. Штучні споруди облаштовують новітню гідроізоляцію. Замість застарілої рубероїдової використовують напилювану. Експерти кажуть, вона без стиків та швів, міцна і практична. Тож вода не затримуватиметься під дорожнім покриттям і не псуватиме його. Особливістю ремонту буде те, що ми замінюємо монолітну плиту на шляхопроводі, а також влаштовуємо новітню гідроізоляцію, яка нам дає можливість в найкоротші терміни влаштувати дорожній одяг і пустити рух по спорудам. Вперше за багато років ремонтують не лише переправи, а й саму трасу Дніпро-Павлоград. Зараз майже всі 63 кілометри автошляху із новим дорожнім покриттям. Залишилося укласти верхній шар. Натомість ділянку на під'їзді до Павлограду розширюють. Там зроблять по 4 смуги в обидва боки. Після того, як проходить 28 днів і ми удосконалюємося в тому, що він якісний, тобто проводимо лабораторні іспити, вже можна наносити верхній шар асфальтобетону, тобто вже верхній 5 см щілинами стічного матеріалу. Крім того, дорожники посилили покриття на під'їздах до мостів. Між шарами проклали гнучку георешітку. Вона не дасть асфальту просісти, а отже дорожній одяг прослужить довше. Роботи на магістралі – на фінішній прямій, але водії вже оцінили перетворення. Да ми везде їздимо, по всій Україні. І везде потроху роблять. Звісно, комфортно їхати. Роблять нормально, стараються. Траса Дніпро-Павлоград – частина магістралі М-30. Це дорога єдності, що сполучає схід та захід країни. Її оновлюють за програмою «Велике будівництво».